Фракція «Народний фронт» за якнайшвидше створення антикорупційного суду. Ми вважаємо, що його створення – це наступний етап впровадження безпрецедентних в історії України антикорупційних реформ, початок яким поклав ще перший уряд Арсенія Яценюка. Ми переконані, що питання створення антикорупційного суду – це питання економічної та політичної стабільності держави. За 4 роки ми з вами створили НАЗК, НАБУ, створили систему ProZorro, яка суттєво заощаджує використання бюджетних коштів, ввели електронне декларування статків посадовими особами та народними депутатами, внесли зміни в Конституцію щодо очищення судової гілки влади, призначили новий Верховний суд. Внесли зміни в законодавство про прозору та публічну приватизацію, зменшили єдиний соціальний внесок, що слугувало виведенню з тіні зарплатні. І наступним кроком в цьому пакеті реформ по боротьбі з корупцією є прийняття закону про Вищий антикорупційний суд. Ще раз наголошую, що це питання економічної та політичної стабільності в нашій державі. І заява прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, що у випадку несхвалення найближчим часом цього закону він піде у відставку, це чіткий сигнал для всіх, що цей законопроект надважливий для нашої держави і його необхідно приймати вже цього тижня. Тому фракція Народного фронту звертається до усіх колег. Цього тижня підтримуємо законопроект і робимо наступний вирішальний крок у боротьбі з корупцією.